аніматори, бульбашкове шоу, арт-терапевтичні активності, безкоштовні майстер-класи, солодка вата та гарний настрій. Дитячі свята організували у самому серці Ужгорода. На площі Богдана Хмельницького відкрили оновлений інклюзивний дитячий простір. Малечі та їхні батьки у захваті, адже ще недавно майданчик геть був непридатний для відвідування. Прибальні качалі і нам не подобається майстер-класи все. Особливо так відпочивати пішли. Ну, мені тут дуже качалі подобаються і аніматори. Нам не дуже веселі і нас всіда освішують. Просто класно, нове. З братом гуляємо. Мені турнік нравится и качели. А брату? Тебе что тут нравится? Качели и колесели плясатка новые. Дуже классно, дуже зробили все чудово. Промонтували, ми дуже чекали це, щоб дітки каталися. Часто сюди ходите? Та, ми тут проживаємо, тут дуже гарно. Нам дуже... Як було до цього? Дуже ужасно. Качельки були зломані, ці гірки теж були зломані. Писали, щоб чим пошвидше зробили діткам. Дітки довольні, зробили їм дуже гарно, все чудово. Людей, як то кажуть, почули і відреагували на звернення, ще й про інклюзію подбали. Майданчик був, але він був відверто в аварійному стані. Про це неодноразово писали ЗМІ, заявляли жителі громади. І коли програма розвитку ООН оголосила ідеатон, ми з ініціативною групою вирішили, що треба зробити реновацію. І цей дитячий простір має бути не просто оновлений, а він має бути інклюзивний. І саме безпечний для дітей, тому що відбулася заміна повністю покриття нового гумового, яке убезпечує від травм. І ми встановили нові качельки, нові елементи, які вдалося в межах запланованого бюджету. Це інклюзивну карусель, інклюзивну качель, вкіт для баскетбольних м'ячів і домик малесенький. Міська рада своїми силами реконструювала основний комплекс, який раніше був тут на цій площадці. І таким чином спільними зусиллями, а також дитяче містечко СОС в місті Ужгороді допомогло з цими атракціями для дітей, арт-просторами і активностями, щоб цей простір зажив. Нове життя вдихнули у дитячий простір завдяки співпраці міської ради та двох благодійних організацій. Майданчик отримує нове дихання, тому що спільно з громадською організацією і організацією «Пророн» міська рада також прийняла участь у співфінансуванні цього проєкту в розмірі 200 тисяч гривень. Загальна кошторисна вартість цього проєкту – це 800 тисяч гривень. Сьогодні ми його відкриваємо, бачимо, скільки радісних дітей, тому що, напевно, цей майданчик – один з найбільш таких відвідуваних в нашому місті. Особливо приємно, що тут є м'яке покриття і деякі елементи ми відновили для дітей з певними вадами, для того, щоб всі мали можливість тут відпочивати. Я думаю, що ми будемо берегти і будемо в майбутньому також такі майданчики будувати і надалі. Також це і приклад пошуку можливостей залучення додаткових коштів на потреби міста у такий непростий для України час.